На сцені мужська команда «Дуракам» законні пісень в город Нежин. Привіт, Чернігов. В смислі мужська команда? Ну, Олін, ми вирішили, що він не хоче з тобою грати. Я так що знайшов твій телефон за кулісою, що я прочитав. Я більше не можу грати з цими придурками. Кстати, Катя, спасибо за дільйо, мені все підійшло. Серега, дай телефон мені. Hello, it's me. Ребята, что это такое? Это же скандал! Ты який скандал? Скандал — це коли циган на суржику говорить. Я не циган! Ти циган! А чим ти такий чорний? Я щас скажу, що він такий чорний. Папа циган! Какое название такое? Боже, наче. Все. Ну, як мер міста хочу сказати, ви хороший керівник відділу культури, да. Ну, на День города нам треба професіональні фокуси. Новости Сиверцентра. Наши втянки накрыли наркопритон. И сейчас наш корреспондент прямо оттуда. А вот Сергей. Сергей? Что-то со связью. Перезвони мне, боже. А, чуть не спалимся. А зараз минутка абсурда. Мужик, який завжди бреше. Тук-тук. Заходьте відкрито. Так тут же закрито. В обичній чернігівській сім'ї. Сина, ти опять напився. Сина, тобі 29 год. Найди вже роботу, ти ж регіоналку заканчував, ну. Ти подивись, до чого ти матчів довів, а? Так Людмила, сама з ними розбирайся. Мам, ну що ти? Що, сина? На даймонд! На даймонд, матч. У сім'ї Віталія Кличка. Віталічка, що случилось? Ти зубки почистив? Так водичку сплювати нужно. Господи, думав, не мим став. А сейчас вырезаны кадры с мультфильма «Карлсон». Карлсон, Карлсон, ты мою собаку не видел? Вот она где! Хорошо, хоть кота не шукаешь. На касі в супермаркеті. Здравствуйте. Здравствуйте. Пип-пип. С вас 250 гривен. Думаю.
женские мажоры в кабриолете. Дуракам за мной не писан, мы выступаем на службу. На месте. Чернигов, спасибо!